мавпи? Совці. Ні, мавпи. Прикладники. Це ми. Покемони. Це такі великі мавпи, які вчаться на прикладній математиці. О, це такі прикладники, вони вчаться там на другому поверсі. Примати? Та команда така є, вони здули. Там воротник нормальний, а все решта це так собі. Більшість з них справляють враження дуже освічених. Мавпи. Примати? Прикладна математика. Фаміте приклади математики та інформатики. Ну і одним словом, прикольні чуваки. Це такі тварини, які на прикладні вчаться. Скажіть, будь ласка, хто такі примати? Скажіть, будь ласка, хто такі примати? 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 Ряд голомозгих істот, що... я забув слова. Прикладна математика. З ними приємно спілкуватись, і вони мають дуже широке коло зацікавлень. Ні, та я тобі не скажу, тільки виключу зараз. Примати – це тварини, які до якихось періодів. Мені відомо, що це мавпи певного роду. Пан якісь чуваки такі прикольні. А ще я хочу передати привіт своїй мамі. Мамо, дякую.